Ось і настав цей день. 1 вересня 2021 року, впевнена, є святково незвичним для учнів та вчителів після карантинних обмежень та канікул. Як розпочався навчальний рік та чого очікувати найближчим часом, говоримо сьогодні із головною освітянкою Буковини, директоркою Департаменту освіти і науки Чернівецької ОДА Людвигою Цуркано. Пані Людвиго, вкрай рада бачити вас сьогодні в цій студії. 1 вересня довго чекала і на цей ефір. І, звичайно, якщо не проявлю зараз в перші ось секунду такий гіперпунктуальний першовересневий жест в нашому поведінковому кодексі або в граматиці поведінки і зазначу про ось той неймовірно крутий фантасмагоричний регіональний форум для освітян, організований вами. Але оскільки ми сьогодні розпочався навчальний рік і початок семестру в усіх школах, коледжах і, звичайно, що вишах області, передусім до вас і запитання. І з одного боку поділіться і враженнями, тому що ми мали доволі затяжний період із жорсткими карантинними обмеженнями. Я розумію, що це десь безперечна радість, але з іншого боку, чи в усіх закладах освіти, вишах, розпочався навчальний рік в очному форматі? І, будь ласка, із усіма подробицями розкажіть про умови навчання в новому навчальному році 2021-2022. Дякую за питання, дякую за враження від форуму, дякую за те, що ви були шалена, неймовірно інноваційною модераторкою. Вітаю всіх і вас з новим роком. 31-й раз в нашій незалежній Україні пролунав перший дзвоник. Всі школи приступили до навчання. Є декілька шкіл, яких ще закінчуються ремонтні роботи, тому вони мусять ще перебувати в дистанційному режимі. З завтрашнього дня одна школа в Магальській територіальній громаді переходить в дистанційний режим навчання у зв'язку із захворюваністю директора закладу на ковід. Але сьогодні відбулися перші дзвоники, сьогодні всі відсвяткували День знань. Однозначно була рекомендація дотримуватися карантинних вимог. Це мали проводити на свіжому повітрі, з дотриманням відстані. Ми сьогодні мали величезну честь нагороджувати за ініціативою голови Чернівецької обласної державної адміністрації ті заклади, які проявили височайшу громадянську свідомість і зробили все, щоб колективи були 100% провакциновані. Це 14 таких закладів. І, до речі, коли я йшла до вас на ефір, ми знову моніторили ситуацію, і ще 5 закладів показали результат від 95 до 100. І хочу, наприклад, навести такий випадок. Ніжньопетрівецький ліцей, який вчора мав ще 26% вакцинованих, сьогодні за ініціативою керівника до них приїхала мобільна бригада, і станом на зараз 100% колективу закладу є провакцинованим. Тому явно 1 вересня – радісне свято. Явно ми дотримуємося всіх вимог, які сьогодні зазначені в нормативній базі. І я би дуже хотіла, щоб і надалі ми працювали в очному режимі. Ось і друге запитання, яке поставлю. Тобто сподівання і що відбуватиметься на практиці. Звичайно, важко спрогнозувати, але все ж таки, чи можна зараз передрікати, візуалізувати ситуацію, що навчання буде очним впродовж 2 семестрів? Ніхто не може це сказати заздалегідь. На сьогоднішній день для організації освітнього процесу кожний керівник закладу і засновник використовує 3 нормативних документи. Це постанова Кабміну від 9 грудня 2020 року, де розписані всі карантинні вимоги дотримання. Це постанова головного санітарного лікаря України від 26 серпня, про затвердження про епідемічних заходів і лист міністерства про організацію освітнього процесу 2021-2022 року. Передбачені всі можливі варіанти. Тобто, якщо ми сьогодні працюємо в зеленій зоні відповідальності, то ми працюємо в звичайному класичному цього розуміння освітнього процесу. Як тільки ми перейдемо в жовту чи помаранчеву, починаються обмеження у проведенні масових заходів. Школа може працювати очно, але при умові, якщо 80% колективу буде вакцинованих. Якщо цього не буде, школа однозначно переходить в дистанційну форму навчання. І червона зона – навіть при тому, що колективи будуть вакциновані, дозволяється навчання лише для учнів перших-четвертих класів, спеціальних шкіл і інклюзивно-ресурсних центрів.
Пані Людвиго, тепер щодо організаційних моментів із вакцинувальним процесом. Ми розуміємо, передусім хочу також запитати, так, настрої педагогів, настрої самих учнів та батьків з одного боку. Ми розуміємо, що це добровільна справа, а з іншого боку, як убезпечити абсолютно всіх учасників освітнього процесу. І чи потрібно, можливо, буде, тому що в мережі ширяться різні думки, здогадки, чи потрібно буде приносити якісь, можливо, медичні довідки? Чи з боку, тобто, як і учнів, так і викладацького складу, як це все відбуватиметься? Тобто, якщо не вакциновано? Давайте по-іншому трошки будемо відповідати на це питання. Для того, щоб дитина прийшла в школу, вона має надати дві довідки. Це форма 086 про стан здоров'я і форма 063 про щеплення. Це те, що стосується дітей. Да, сьогодні говорять про те, що можлива вакцинація дітей, починаючи з 12 років. І у нас на сьогоднішній день є приблизно 500 дітей, яким батьки дозволили вакцинацію. Зараз відбувається процес обговорення, яким чином можливо не вакциновувати неповнолітніх студентів закладів професійно-технічної передфахової вищої освіти. Що стосується вчителя, то вчитель має пройти медогляд, у нього має в медичній книжці написаний допуск до роботи, але ми сподіваємося, що більша частина вчителів, і не лише вчителів, просто працівників освіти, буде зважати на стратегію держави, на розуміння того, що ми маємо організувати безпечний процес, і піде на вакцинування. Довідки про це приносити не потрібно, тому що ми працюємо разом з департаментом охорони здоров'я. Вони ведуть свій моніторинг, відмічають всіх, хто прийшов, і якими дозами, якою вакциною. І ми так же само заповнюємо Google форми. За це відповідає керівник навчального закладу. Пані Людвиго, якщо такий момент, ще запитаю. До прикладу, зі стартом навчального року все гаразд, учні навчаються, так? Зустрілися нарешті за партою, а не в гаджеті. Але знову ж таки, до прикладу, навчаються впродовж 2 тижнів, 3 тижнів, все гаразд. І тут в учня, так, в одній зі шкіл, тих чи інших закладів освіти, виявляють симптоми ковіду. Що далі? Весь клас ізолюють чи ні? Що відбувається? Якщо у учня під час навчання, під час освітнього процесу виявляються ознаки ковіду, його ізолюють, спеціальне приміщення. В кожному закладі освіти передбачено приміщення, яке називається ізолятор. Це не приміщення медпункту, це зовсім інше приміщення, де має перебувати дитина з дорослим і очікувати на приїзд або на рішення батьків, яким чином ми будемо працювати далі. Якщо в класі захворів такий учень, то, на жаль, весь клас уходить на самоізоляцію на протязі 2 тижнів, щоб подивитися, чи може відбулися ще зараження, яким чином буде відчувати себе дитина або вчитель, який працював в цьому класі. Поки цей клас знаходиться на самоізоляції, відбувається дезінфекція так? І підлоги, і поверхонь, всього, що тільки можливо. Після 2 тижнів діти повертаються на навчання. Що стосується вчителів, то такий же самий процес, але якщо вчитель вдома відчує, що у нього піднімається температура, він зобов'язаний просто повідомити керівника, що він уходить на лікування, звертається до сімейного лікаря і уходить на лікарняни для того, щоб пролікуватися і лише здоровим повернутися до закладу. Найцікавіше, що хотіла також запитати, щодо нововведень, чи якісь на учнів та педагогів чекають нові правила в навчальному році, і що із навчально-методичною організацією і наповненням освітніх закладів? Ви маєте на увазі нові засоби навчання? Так, і нові засоби навчання, і, зокрема, ось ті осучаснені кабінети, класи в умовах реформування нової української школи. Ну, дивіться. Є стратегія, освітня стратегія держави. Пріоритет – це те, що у нас є концепція нової української школи. Це величезний здобуток. Відповідно, для того, щоб забезпечити реформу, є державні інвестиції в цю реформу. Область отримала кошти 38 мільйонів на забезпечення нової української школи. На кожну громаду, плюс ще співфінансування від кожної громади, на кожну школу, яка буде мати 4-й клас нової української школи, а ми вже 1-й, 2-й, 3-й рік провчилися, сьогодні 4-й починається, передбачені кошти на придбання меблі,
на придбання засобів навчання і на придбання комп'ютерної техніки. Це перше. Крім того, держава дала кошти на навчання вчителів. Це ні много ні мало, це 11 мільйонів. Для того, щоб вчителів, які вже на наступний рік будуть підхоплювати нову українську школу з 5 по 9 клас, щоб вони пройшли навчання, дізналися всі нововведення і особливості організації освітнього процесу, навчальні програми і так далі. Що нового? Перший клас прийшов до школи, це вже нове. Приблизно 10 300 першокласників і 500 з чимось перших класів. Нове. Четвертий клас, нова українська школа, нове. У нас в області є 4 заклади, які пілотують проєкт новий в 5 класі, нова українська школа. Це Чернівецькі школи 27 і 28, Мигівський НВК і Коровійська школа. Шикарні заклади з гарними колективами, гарними інноваційними директорами, які йдуть попереду, показують, опробують, що це таке, і показують нам, яким чином це запроваджувати. Неймовірно вдячна цим керівникам, які продовжують це. Це нове. Що стосується засобів навчання, знову є цільова освітня субвенція. Нам держава надала 15 мільйонів для того, щоб ми придбали 5 STEM-лабораторій. Для тих закладів, які забезпечують профільне навчання, 39 кабінетів природничо-математичного циклу, тобто наші 20 закладів по області мають обладнання від 500 тисяч до майже мільйона для того, щоб організувати освітній процес з фізики, з хімії, з біології, з математики. Тобто там такі речі інколи бувають, яких ще в області навіть не було. І я вдячна працівникам департаменту за те, що змогли реалізувати ці кошти і провести тендер. І я вдячна керівникам закладів і засновникам, які зробили все для того, щоб привести приміщення цих кабінетів в порядок, виділити кошти на придбання нової меблі, для того, щоб діти увійшли і не лише бачили, що таке хімічна або фізична лабораторія, щоб зробити той практикум, а взагалі побувати в такій атмосфері, в такому новому мотивуючому освітньому просторі, заради якого треба навчатися. Пані Людвигу, не можу не запитати, що із процесом осучаснення шкільних харчоблоків. Я тут розумію, що тут зараз ого-го. Будуть і самого харчування, звичайно, щоб розумію, що тут не одна новинка, а кілька таких моментів є. Знов таки, починаємо здалеку. В Україні діє реформа шкільного харчування. Перша леді Олена Зеленська взяла під своє крило цю реформу, і це правильно. Харчування на сьогоднішній день треба змінювати. Наші діти мають їсти здорову їжу, вони мають їсти смачну їжу і безпечну. У нас в області також відбувається ця реформа. Вона направлена на створення безпечного і здорового середовища відповідно національної стратегії нової української школи. Є відповідна нормативна база нова. Діє новий санітарний регламент. Прийняти нові норми по харчуванню. Ми всіх засновників звертали увагу на те, що вже навіть обладнання на харчоблоках, мало того, що має бути нове, вона навіть по-іншому має бути розташована для того, щоб виконувати ці правила. Створено нове меню, 4-тижневе меню, яке складається з 160 страв, і в ідеальному варіанті жодна страва за місяць не має повторюватися. Але це все буде діяти, ми так собі сподіваємося, і ми будемо робити все для того, щоб це відбулося з 1 січня 2022 року. Тому що на сьогоднішній день з 1 вересня до 30 грудня діє так званий перехідний період. У зв'язку з тим, що були заключені старі договори, у зв'язку з тим, що є постачальники, які вже працюють в закладах, і договори позички або оренди неможливо перервати. Ми склали план заходів і проговорили кожний пунктик з організатором харчування, засновниками і керівниками закладів. Для того, щоб меню, яке ще неможливо в повному обсязі взяти, щоб воно було наближеним. Тобто, по можливості брали страви саме з цього меню. Щоб вже точно виконували норми по цукру і солі. Щоб точно не було напівфабрикатів, щоб точно були овочі кожен день, 3 рази м'яса, 2 рази риба, щоб уже звертали увагу на потреби, на особливі потреби дитини. Якщо у дитини є цукровий діабет, або алергія якась харчова, або непереносимість глютену, або ще чогось, і є довідка,
то за цією довідкою керівник закладу звертається до організатора харчування і передбачається саме для цієї дитини інші страви з іншими продуктами і так далі. Це вже все буде. Проблема на сьогоднішній день. Була освітня субвенція на харчоблоки, 62 заклади області отримали цю субвенцію, харчоблоки оновлені. Дуже багато зроблено за рахунок коштів громад. Є заклади в кожній громаді, які мають дуже гарні харчоблоки. Зараз іде реалізація проєктів «Спроможні школи для кращих результатів». 11 проєктів з 28 – це ті, що спрямовані на реконструкцію, капітальний ремонт харчоблоків і придбання нового обладнання. Це добре. Мінус в тому, що кошти. Не всі громади мають кошти достатньої кількості для того, щоб передбачити саме запровадження цього меню. Ми говоримо про те, щоб громади спробували з 1 січня передбачити більше фінансування саме на забезпечення харчування. Ну і лишаються ті заклади, у яких харчоблок знаходиться ще в незадовільному стані. Ми з 3 серпня по 16 комісії об'їжджали заклади освіти області саме з метою визначення стану організації харчування, приблизно, щоб подивитися, як це може бути, і стану санітарного стану харчоблоку. На жаль, є ті заклади, які ми давали рекомендації, і з 10 вересня ми будемо об'їжджати так само заново школи і будемо вже дивитися з учнями, як відбувається цей процес. Мушу вам сказати, що батьки сьогодні мають дуже гарну можливість приєднатися до цієї реформи і контролювати той процес, можливо, допомагати, вказувати, звертати увагу, підтримувати і так далі, і так далі. Тому що сьогодні харчування організовано декількома способами. Переважно є організатор харчування, який бере харчоблок в оренду або в договір позички і організовує там харчування. Це чітко організатор харчування працює за договором, і щось змінити дуже важко. Треба чекати, поки договір закінчиться, тому нам треба 30 грудня. В інших школах, закладах є організатори харчування, є кухарі і працівники кухні, які входять в штат закладу, і ними безпосередньо керує директор закладу. Це дуже добре, тому що директор має важливий вплив на це. Там можна по-інакшому організовувати, там можна вимоги якісь висувати і так далі. І останній вид, який можна організувати, це кейтеринг. Це ті заклади, які не мають харчоблоків, або харчоблок знаходиться в незадовільному стані. У нас є на сьогодні 9 закладів, які намагаються організувати кейтеринг, але це дуже затратна справа. Ну, отака поки ситуація з харчуванням. Така поки ситуація, але ви знаєте, безперечно тішить, що таке нарешті відбудеться. Мені здається, що ми дуже довго до цього йшли. І я думаю, що ці діти і батьки просто щасливчики, коли нарешті це втілиться, так, зреалізоване, звичайно, втілиться в життя. Пані Людвигу, я паралельно стежу і за часом, у нас залишається не так багато, а ще є безліч запитань, і вже не знаю, в якому напрямку рухатися. І бо хочу поговорити про дистанційну освіту ще так, тому що як і вона вплинула на успішність учнів, які ми маємо зараз результати, з одного боку, якщо підбивати підсумки попереднього навчального року. І в такому разі, якщо Буковина знову буде в зонуванні, маю на увазі, чи в червоній, чи в помаранчевій і далі, я так розумію, що колектив викладацький, учні, педагоги абсолютно готові знову, але до більш якісної форми, так, проведення дистанційної освіти. Давайте я буду мати сміливість стверджувати, що на сьогоднішній день всі заклади освіти області можуть організувати дистанційне навчання. Для цього є інтернет, який підведений до кожного закладу освіти. Для цього є матеріально-технічна база, я маю на увазі комп'ютери, навіть ті, що знаходяться в комп'ютерному класі, їх так же само можна використовувати. Крім того, за час дистанційного навчання, за 2020-2021 рік, наші вчителі, мені здається, освоїли вже всі можливі техніки і методи проведення уроків з використанням технологій дистанційного навчання. Це перше. Друге, напевно, ніхто не буде стверджувати, що дистанційне навчання дає якість освіти для всіх
всіх учнів. Дистанційка підходить лише для тих, хто має високий рівень мотивації до навчання. Таких дітей дуже мало. Хоча, наприклад, в спілкуванні з директором, наприклад, першого ліцею, який я дуже поважаю, який дає рейтинг і входить в топ-100. Пані Людмила, я перепрошую, я коли, власне, модерувала форум, і я слухала, ми всі слухали з перших вуст пані Наталю, і, звичайно, випускницю ліцею, яка наразі є студенткою, я можу ще раз це зазначити, так, вже ЧНУ, і про те, що ось ця дівчинка, це майже по 200 балів з 4 предметів, яка отримала впродовж кількох років стипендію президента України, яка навчалася на дистанційній формі навчання без репетиторів. І для неї це підходило. І для неї це підходило. І маю на увазі, і це не тільки одна дитина. Ну, тобто, в першому ліцеї таких є це достатньо. Це потік сидить. Потік, так. І для них, для старших класів, для профільного навчання, для них це було оптимальним. Тому що вони правильно розподіляли час, вони звертали увагу на ті предмети, які їм потрібно було при вступі до ЗНО. Вчителі навіть уроки з фізики, хімії, біології проводили з використанням так званої віртуальної лабораторії. Тобто їм нічого не шкодило. Але бувають і такі заклади, де дітям не підходить дистанційне навчання. Отже, якість навчання буде залежати, як і при очному навчанні, від майстерності, компетенції вчителя, від мотивації дитини, учня, від спроможності так. дитини засвоїти цей навчальний процес. Це перше. Друге, я сьогодні просто прямо як по плану у вас іду, область отримала освітню субвенцію на забезпечення засобами навчання саме при організації дистанційного навчання. 1450 ноутбуків ми купимо для 171 закладу освіти. Чому не для всіх? Тому що є постанова Кабміна, де є чіткі параметри, для яких шкіл можна здійснювати придбання. Крім того, знову ж таки, як і для кожної освітньої субвенції, потрібне співфінансування громад. На жаль, на сьогодні є дві громади, які не дали нам співфінансування. Відповідно, вчителі цих громад не отримують ці ноутбуки. Це Сторожинецька територіальна громада і Успутильська територіальна громада. Є декілька громад, які не отримують ноутбуки, тому що по формульному розрахунку і по тих даних, які вони вносили в реєстр, у них на сьогоднішній день достатня кількість комп'ютерної техніки для організації навчання. Тому 1450 ноутбуків, 171 заклад. Тендер вже відбувся, зараз іде перевірка документів тих пропозицій, що нам запропонували. Я сподіваюся, що в листопаді кожна школа отримає ці ноутбуки. А що стосується ще далі, якщо говорити за якість, дивіться, ЗНО. Якщо декілька років тому ми були на 24-му місці по ЗНО, минулого року на 15-му, цього року інтерактивна ця платформа «Освіта.UA» дає нам 13-те місце. Так, у нас є діти, які не подолали поріг ЗНО. Але з кожним роком ми провели моніторинг, кількість таких дітей зменшується. Також ми подивилися, що збільшується кількість закладів, у яких випускники долають поріг ЗНО зі всіх предметів. 6 випускників, які отримали 200 балів з предметів. Троє, які будуть отримувати стипендію президента, тому що набрали за сумою 4 предметів 790 балів. Взагалі, я коли дивилася інформацію щодо всієї України, то всього 57 таких дітей у нас в країні. По 12 – це Київська область і Харківська, по-моєму, і ще 5 – ще в якоїсь області, і далі йде Чернівецька, 3, Тернопільська і Одеська. Тобто говорити про якість, взагалі якість, це досить суб'єктивна складова, але якість освітнього процесу на сьогоднішній день треба піднімати, треба працювати вчителям, треба працювати з батьками і учнями для того, щоб ми всі проводили уроки, організовували освітній процес на належному рівні. Прекрасно, пані Людвиго. І ви знаєте, до речі, коли ми говоримо про якість освіти, тут ми ще маємо зважати і на академічну доброчесність. Ну, це, звичайно, що доволі суб'єктивна річ. Вкрай мало часу, тому одразу прошу вас, щоб ви пообіцяли, де висловили в цій студії, що ми зустрінемося надалі. Як завжди. Як завжди, так. Але
Ще прошу зазначити, розповісти і надати вашу оцінку щодо стану мережі закладів профтехосвіти і, звичайно, інклюзивно-ресурсних центрів. Тому що ви зазначили про матеріально-технічну забезпеченість освітніх закладів, а тут, звичайно, прошу надати і оцінку, розповісти, що ми маємо наразі на практиці. Люблю профтехосвіту. Там працюють дуже класні педагоги, висококваліфіковані викладачі, які дають дуже гарні знання і випускають гарних спеціалістів робітничих професій. Зараз відбувається і реформування профтехосвіти. Мається на увазі, що... Організації, так? Ні, не організація. Іде реформування і зміна, модернізація інфраструктури. Тому що оптимізувати такі заклади дуже складно. Вони є власністю державною і в підпорядкуванні Міністерства освіти і науки. Не ми вирішуємо, що ми будемо робити. Хоча зараз тенденція йде до того, що і ми будемо підключатися до цього процесу. Саме головне на сьогодні в профтехосвіті або в передфаховій вищій – це створити навчально-практичні центри, де будуть формуватися практичні вміння і навички для студентів, для того, щоб ми випускали тих робітників, яких одразу ж візьмуть на роботу, які будуть конкурентноздатними. У нас в області створено 9 таких навчальних практичних центрів, 3 лише за минулий рік, 3 передбачено за рахунок освітньої субвенції, яка буде, і 3 за рахунок міжнародної співпраці, міжнародної EFOSkills. Тобто профтехосвіта розвивається, і ми сподіваємося, що наші 16 закладів, де навчається більше 6 тисяч студентів, вони і будуть існувати. Я би дуже хотіла здійснити якісь кроки щодо оптимізації, тому що треба вже говорити про те, що необхідно змінювати акредитацію програми. Треба змінювати той підхід, щоб в регіоні був заклад, де би спеціальності не повторювалися, щоб вони були унікальними. Тоді ми зможемо забезпечити потреби, інтереси, вимоги більшої кількості дітей щодо вступу до таких закладів. І наш регіон отримує більше кваліфікованих кадрів. Пані Людвиго, на сам кінець, підбиваючи підсумки, зокрема, нашої розмови, зрозуміло, що на форумі, бо це був форум для освітян, окреслили і стратегічні завдання, і вектор руху цілком зрозумілий, але сьогодні нас дивляться тисячі так, телеглядачів і, звичайно, що і в мережі. Тому, підбиваючи підсумки нашої сьогоднішньої розмови, чи можна, і щоб ви, зокрема, окреслили стратегічні завдання на 2021-2022 навчальний рік, зважаючи на те, що є плюсами, а що є дошкільними проблемами в освіті, і, звичайно, щоб ви в такий день з нагоди 1 вересня, так, першого дзвоника, побажали і учням, батькам, і, звичайно, що педагогам? Якщо говорити про пріоритетні напрями роботи в освітній галузі, то перш за все це створення додаткових місць у дитячих садочках. У нас є черга в 1141 дитину, і нам цю чергу треба розвантажити. На щастя, за рахунок коштів великого будівництва, зараз закінчується будівництво, реконструкція 2 дитячих садочків. За рахунок цього ми розвантажимо цю чергу, але це питання залишається актуальним. Друге питання – це подальша оптимізація мережі закладів загально-середньої освіти, створення опорних закладів і філій для забезпечення освіти високого рівня, а також треба думати досить серйозно над профілізацією, над старшою школою, і в яких регіонах, в яких закладах, в яких громадах, який профіль буде вивчатися, відповідно до потреб батьків і вимог, відповідно до кадрового забезпечення, відповідно до матеріального забезпечення. І у зв'язку з тим нам досить треба серйозно думати про підвезення дітей з філії до опорних закладів. Цього року ми придбали ще 10 автобусів шкільних. Всього зараз парк шкільних автобусів нараховує 169 машин. Щойно закінчився тендер ще на 2 автобуси. Тобто ми потихенечку йдемо, але все рівно питання підвезення також залишається актуальним. Модернізація інфраструктури, модернізація матеріально-технічної бази, виконання всіх протиепідемічних заходів, щодо пожежної безпеки, доступності. І певна остання – це реформа харчування. Ми маємо зробити все для того, щоб з 1 січня реформа була в дії. І для того ми і
модернізуємо базу і працюємо з засновниками, і готуємо навіть кухарів на базі нашого Чернівецького 8-го училища, які отримують сертифікати, вже зможуть прийти в заклад досвідченими кухарями, щоб забезпечити це харчування. Ну, а якщо про побажання, то обожнюю 1 вересня, обожнюю школу, бажаю всім успіхів, удачі, перемог в будь-яких конкурсах і олімпіадах різного рівня. Головне, залишаємося здоровими, головне, залишаємося людьми, 100% вакцинуємося для того, щоб бути в безпеці і здоровими. І нехай нам ще пощастить і 32-й раз відкривати дзвоники нашій незалежній Україні, 35-й і так далі. Едвига Павлівна, ми ставимо тільки три крапки в нашій розмові. Я вважаю, що на початку ефіру спільний знаменник в нашому поведінковому кодексі ефірному просто прекрасний. Ми триматимемо руку на пульсі. Я дякую, що попри насичений графік ви таки знайшли можливість завітати сьогодні і в цю студію. Скоро побачимося. Дякую вам за сьогоднішню прекрасну розмову. Глядачам дякую, що були з нами увесь цей час. Побачимось і не перемикайте.